я почула, що моя мама дуже тривожним голосом розмовляє з кимось по телефону. Я підійшла, вона одразу передала мені трубку і сказала, що от, пане слідчий, це вже мати цієї дитини. В цьому випадку шахраї, вони натискають на самі болючіші наші відчуття, якихось до близьких, це хвилювання за близьких, турбота. 13 раз телефонували громадянам і повідомляли, що їхня близька людина потрапила за вчинення якогось певного злочину до поліції. І для того, щоб уникнути кримінальної відповідальності, потрібно внести певну суму на рахунок. Старі схеми шахрайства знову повертаються. Нічні дзвінки та прохання про фінансову допомогу. Вітаю! В ефірі «Шахрайські схеми» – проєкт, в якому розповідаємо про те, що може статися з кожним. Принцип банальний, але, як виявилося, дієвий. На ваш мобільний або стаціонарний телефонує людина, яка представляється слідчим і спантеличує новиною. Ваш син скоїв злочин. Рідній людині світить строк за ґратами. І доки не відкрили кримінальне провадження, добродій на тому кінці дроту наполягає, щоб тільки ви негайно його врятували. На лохотрон технології впіймалися за один день одразу три хмельницькі пенсіонерки. Представниці чесного і довірливого покоління кинулися рятувати синів. Уявіть собі, телефонний аферист тримав у напрузі стареньких протягом 3 годин, постійно передзвонюючи, як справи. І увесь цей час жінки не могли або навіть не подумали додзвонитись сину, і це остаточно їх спантеличило. Значить, біда. В нас такий випадок стався о 5:00 ранку, коли я почула, що моя мама дуже тривожним голосом розмовляє з кимось по телефону. Я підійшла, вона одразу передала мені трубку і сказала, що от, пане слідчий, це вже мати цієї дитини. З'ясувалося, що нібито дзвонить слідчий, який каже, що моя дитина потрапила в халепу, і для того, щоб не відкривати проти неї кримінальне провадження, потрібна певна сума грошей. Коли я запитала, як звати одного з моїх синів, який потрапив в халепу. На тому кінці дроту людина знітилася, почала вдавати, що вона мене не чує, і згодом кинула трубку. Але так ця історія закінчилася в нас, але моя сусідка, така людина старшого віку, вона таки була розгублена, їй не було з ким порадитись, і вона посеред ночі винесла таксісту 10 тисяч гривень власних збережень, бо їй так само сказали, що її син нібито потрапив у халепу. Вона розгубилася, віддала гроші, і тільки вже над ранок зрозуміла, що, що щось сталося не те, і гроші вона віддала шахраям. А все-таки ми такі факти маємо. У поточному році це у нас 19 таких фактів. 13 раз телефонували громадянам і повідомляли, що їхня близька людина потрапила за вчинення якогось певного злочину до поліції. І для того, щоб уникнути кримінальної відповідальності, потрібно внести певну суму на рахунок. І 6 разів ми маємо факт, коли телефонували, начебто від імені родича, використовуючи такий психологічний тиск, говорили про те, що людина потрапила у дорожньо-транспортну пригоду, когось збила, і терміново потрібні гроші на відшкодування, на лікування. Але шахрайська схема із визволення дитини із відділку поліції не єдина. Невідомі вимагають кровно зароблені, представляються лікарем, який рятує вашого сина чи доньку, або навіть вашою дитиною. Ввечері, десь о 7:00 вечора, подзвонили моїй сестрі, моїй тьощі. Ми спілкуємося на домашній телефон, підняла трубку бабуся. Бабуся 80 років, вона перелякалася, рознервничалася, тиск, як це так. А я якраз в той момент був зайнятий телефоном в будинку. У нас приватний будинок, я на дворі. Там такі вже дзвонили і жінці. Додзвонилися до всіх, якось, що всі живі-здорові, що це все неправда. Колись було таке, десь півроку назад таке було. Дзвонили вночі на домашній номер і казали десь години дві ночі, що ваш син, треба гроші. Тоді ми його визволимо десь звідки, знаєте, як людина в паніці серед ночі.
Тому так було таке. Ну, так як по телевізору про це казали, то ми не відреагували, і то ми ще знали, що брат мій, він знаходиться тут, тобто все має бути гаразд. В нас, в нашій родині, таке відбувається не вперше. Причому дзвонять саме на стаціонарний телефон, на мобільний телефон, і ніколи не було дзвінків. Другий такий випадок в нас стався, коли хлопець, вдаючи, що нібито йому щось болить, чи він себе погано почуває, таким приглушеним голосом говорив мені: «Мамо, я потрапив у біду», щось там почав говорити. Я одразу, в принципі, зрозуміла, що це щось не те. Хоча все одно, чесно кажучи, така промова, вона викликає, як мінімум, переляк, скажімо так, вже не кажучи про людей старшого віку. Сказав, що от я потрапив в халепу, в біду, мені потрібні гроші для того, щоб там і так далі. Тобто, в нас не доходило до того, щоб обговорювати вже умови, як передати гроші і кому, але я вже знаю таких декілька прикладів, коли люди або вже віддали гроші, або збиралися віддати. В основному це, мені здається, люди старшого віку, так, судячи з того, що я знаю, мій досвід, скажімо так. Зазвичай, звісно, це знову ж таки жінки, люди похилого віку, які, можливо, там не дочувають трохи, їм здається, що голос по телефону відповідає точно їхньому родичу. Тут є певні психологічні моменти теж, тому що зазвичай телефонують у вечірній час, у нічний час, коли людина психологічно вразлива, говорять дуже швидко, не дають людині часу на обдумування свого вчинку, тобто не кладіть слухавку, змушують швидко прийняти рішення, тому що в нас там є, наприклад, там 30 хвилин, щоб вирішити питання, інакше людина сяде за грати на 10 років, можливо. І ось такі фактори, вони накопичуються і призводять до того, що людина робить необдуманий вчинок і перераховує кошти. В цьому випадку шахраї, вони натискають на самі болючіші наші відчуття якихось до близьких, це хвилювання за близьких, турбота, хвилювання, можливо, за якісь свої кошти. І саме на це робиться акцент. І чому вночі? Тому що вночі людина спить, вона беззахисна робиться, вона не може зібрати всі факти логічні якісь докупи і щось проаналізувати. Тому саме основне, перше, це взяти, перетелефонувати тому родичу, за якого просять, і зробити якусь дію. Або починати задавати питання, уточнюючи. Правильно я вас розумію, що він там знаходиться, чи вона там-то. Задавати багато детальних питань, підводити підсумок, те, що говорять, і поки ви в процесі розмови, у вас є можливість, що ваша свідомість зі сна, вона прийшла в норму, і тоді ви вже зможете нормально розмірковувати і співставляти певні факти. І після цього відразу треба телефонувати тій близькій людині, за яку просять. Хто ж знаходиться по той бік дроту і звідки у шахраїв інформація про наших близьких? Виявляється, що пройдисвіти працюють на осліп та є хорошими психологами. У всіх випадках, в принципі, які були зареєстровані в подальшому розкритті, це були чоловіки. Як правило, такий вид злочинів дуже важко розкрити, тому що це пов'язано з певними процедурами отримання різноманітної інформації щодо того, на які рахунки пішли гроші. Зараз спостерігається така тенденція, що люди, які займаються такими шахрайствами, вони перебувають на сході нашої країни, де надзвичайно важко їх затримати. Цей вид шахрайств небезпечний тим, що я їх називаю такими так званими безконтактними шахрайствами. Люди не бачать, не чують, не мають жодної інформації, і все це здійснюється за допомогою сучасних технологій і, як правило, на досить великій відстані. Бувають випадки, що людина, яка потерпіла від злочину, може від шахрая знаходитися на відстані тисяч кілометрів. Ми дуже багато про це говоримо і по телебаченню, і у різних засобах масової інформації, тим не менше люди продовжують ще йти на поводу у шахраїв, і це дуже прикро. Я хочу порадити найголовніше у такій ситуації – не робити необдуманих вчинків, не панікувати, а краще одразу зателефонувати до поліції. Ви можете при тому нічого не говорити, а просто запитати, уточнити інформацію, чи така людина дійсно доставлялася до відділку поліції, оскільки у всіх відділках ведеться облік доставлених осіб. І вам скажуть, була така людина чи не була.
І таким чином ви уникнете шахрайства і уникнете того, що перерахуєте невідомо яку суму, невідомо кому. Тому я хочу попросити громадян бути дуже обережними і, знову ж таки, не панікувати і не приймати жодних необдуманих рішень. Я такий хороший вислів, що хочете щось зробити, порахуйте до 10. От іноді цих 10 секунд вистачає для того, щоб людина опанувала, взяла себе в руки і подумала про свій наступний крок. А наостанок хочу сказати лише одне. Пам'ятайте, шахраї поруч.